Понад 30 аварій станом на вечір. Один загиблий та один травмований. У поліції повідомили про наслідки негоди на Київщині. Через ймовірність посилення снігопадів до Києва заборонили в'їзд вантажівок. Заборона тимчасова, однак час її дії ще невідомий. Нині на виїзді з Києва на Одеській трасі перебуває кореспондент «П'ятого» Мирослав Солонар. Можемо говорити з ним просто зараз наживо. Мирославе, добрий тобі вечір. Бачу, сніжить. Яка ситуація зараз на дорогах і скільки вантажівок вже не пустили до Києва? Тобі слово. Так, доброго вечора, Аню. Ну, вже зараз маємо наслідки тієї снігової негоди, про яку вчора цілий день попереджали синоптики та надзвичайники. Зокрема, на околицях Києва, на Одеській трасі скупчилися до трьох десяток вантажівок, це за нашими підрахунками. Їх просто не пропустили в столицю. Вимоги поліцейських такі, що у зв'язку із погіршенням погодних умов, після 16-ї години вантажівкам заборонено в'їжджати в столицю. Водії вантажівок, звісно, не задоволені, вони не тішаться такими вказівками від поліцейських, бо кажуть, що і так запізнюються в свої пункти призначення. Натомість поліцейські сказали, що вони можуть об'їхати столицю, зокрема через селища Гатне та Бровари. Пропоную послухати і водіїв, і поліцейських. Розвертаюсь до розворот. Що зробить? Погодні умови. Я проїжджаю, в мене нема проблем. 4 години в'їзд міста Київ заборонений для великогабаритних транспортних засобів у зв'язку з погодними умовами. Аварійність завжди збільшується під час різкої зміни погоди. Така погода найбільша, не так як сонце. Тобто стан дорожнього покриття, пожеледиця, мокрий сніг. Дуже важко керувати транспортними засобами. До якого часу вантажівки не впускатимуть в столицю, наразі невідомо. Самі поліцейські цього не знають і чекають команди. Що ж до самого снігу, то по обіді опади в столиці тільки посилилися. Комунальники працюють в Києві із самого ранку. Так, за інформацією Київської міської державної адміністрації, на вулицях столиці вийшло більше 300 одиниць техніки та приблизно 500 комунальників. Зокрема, їхавши сюди, ми побачили, як трактор розчищає тротуар. Це на Голосіївському проспекті. Самі комунальники неохоче спілкувалися із нами, оскільки кажуть, що мають і своєї роботи вдосталь. Натомість кияни більш багатослівніші і про те, чи залишилися вони задоволеними якістю роботи комунальників та яку техніку сьогодні бачили, пропоную послухати наживо. Бачила трактори і машини. Загалом підготовлено, це добре, що, наприклад, навіть так, якщо стояти з дітьми, пересуваємося. Ага. Включились вчасно. Не падало, не слизько, в принципі, нормально. І видно, що почищено, все нормально, дороги почищені, піском машини їздять, посипають. Сьогодні бачив, під мостом стояв цей машина, зараз вона стоїть там. У свою чергу поліцейські звертаються до всіх пішоходів та водіїв і закликають їх бути обережнішими та пильнішими на дорогах. Щодо водіїв, то радять їм не залишати свої автівки обабіч дороги, адже це буде перешкоджати роботі снігопробиральної техніки. Щодо самої негоди, то вона триватиме в столиці, зокрема, і завтра. Так, впродовж цих 2 днів в Києві, в південних областях, в центральних та північних очікується до 20 сантиметрів снігу, а вже після 15 грудня очікується суттєве похолодання. Аню, у мене вся інформація. Тобі слово.